чтобы туман, крупный туман и вот эти деревья. С чего почати? Як то кажуть, із чого не починай, а редактор своє відріже. Ой, все, все. І даєш, заніжаєш горизонт. Іноді над першим кадром режисер думає цілий день. Було б над чим думати. Бо спочатку той кадр треба зняти. Як поліс летів вологи, на всі боки, мов таргани. І саме вони ці кадри знімають. Додому. Ці кадри подивляться мільйони, може й мільярди. Вони спричинять світовий резонанс або політичну кризу. Ріа. І вони кажуть, нам цікава Україна, але ми не маємо права говорити про війну. Але ніхто ніколи не спитає. Чий це кадр? Який такий дивак вистромив довбешку з-за бруствора, коли всі ховалися? І зняв таку мімішну картинку. Максимум поцікавляться. А чого горизонт завалив? Холода. А де? Холода. Холода. Отже, все починається з кадру. Одного єдиного кадру. Революція, я конституція, я президент, я контингент, я сатана, родний герой. Держали 2,7%. Зачем себя так повел? Ми програли цей бій ще тоді, у 14-му. Бо як не крути, війна ця інформаційна. Заради картинки затіяна кривавим режисером, телебаченням роздмухана. Саме м'ясорубка Останкіно переробляє імперських рабів на окопний фарш. Вимкни всі телевізори, і вона вщухне. Але не вимкнула. І ми всі слухали про братні народи і далі гралися у «Тінь Побєди». Принципова відміна росіян від західної цивілізації, вони готові вмирати за гроші. Гітлер про таке навіть не міг би мріяти, чесно кажучи. Десь відсотків 40 росіян, вони щиро вважають, що російська армія нас звільняє від американців, які нас тут захопили в полон і нами тут командують. Росіяни там відносяться до медіа як до дуже важливої зброї. Вони вкачують туди мільярди. От в парадигмі цього мислення просто намагалися вибити нашу, як їм здавалося, головну зброю – телевізор. Але глобально це нічого не вирішує, бо у кожного бійця в кишені є смартфон, в якому тобі є і будь-які відео, телеграм-канали, і тексти, і фотографії, що завгодно. Це перша війна, яка, в принципі, така нормальна інформаційна в режимі онлайн. МТО, лом достаньте туда, я сказал, но он там не должен быть. Он когда падает, особенно на ногу, нет,
і так не взяв, і вона тільки лежить. Він падає на ногу, гнеться. Та він нападає. Нога або лом? Нога не страшна, на ринку їх много, можна поміняти. А от лом – це проблема. Вопрос, для чого підіймали кришу? Як волонтер, Сергій Тахмазов опікувався героїчним танковим батальйоном та шаленною сьомою ротою. Він віз у розорені частини зв'язок і пристрої, будівельні рукавички. Гнав автівки в 17-му і в 19-му, коли велика частина країни вже навоювалася. Це не Геостава приїхав фотограф? Так і почало. На позиціях там долучаєшся як волонтер, на тебе просто не звертають уваги, бо ти свій за деякий час. І не звертаєш уваги на те, що ти в руках тебе щось ще є. Ну, з'їєш камеру і кажеш, ну і є. Ти чесничок кушав? Є. Ти що їш? Ні, борщес. Так, гірно. Ти що? І сметанкою. Раніше дітей не любив. Раніше багато чого не любив. Суп гороховий теж не любив. Тут на мені все полюбив. Раніше я рис не любив. Чотири роки взагалі жопа була. Що? Тоді не то, що борщ, ми тоді взяли ось так. Води і каші гречні з банок бросили туди. Ту шлака туди, щоб жиденько щось похавати. У нас був один казанок, так ми з Петровського вмотували. Лопати, так з тими лопатами, головне казанок забрати, щоб жать було, нічого варити. Ой, іде працювати. Як оператор, саме Сергій Тахмазов фільмував історію сьомої роти. Так, з шутками, прибутками, молодець вчається День Побєди. І врешті сталося те, що й мало статися. Він пішов до війська. Ось і все. 24 число я зустрів в Бахмуті. Я позвонив 72-го бригаду, він каже, я до вас. Ну, що було радісне, сказав, ну, неуловимий мобресурс, нарешті до нас потрапив. Кажу, тільки в мене є два моменти. Я не знаю, де мій військовий квиток. І я взагалі зняти з обліку, що там в 2007 році, ну, стало легко. За дві години я потрапив до ЗСУ. Все. Статик. Статик. І you're from England? Навіть не тюрок, скоріш за все, парс, порс. Ну, я українець, тобто я відчуваю себе українцем. Українець – це не про етнос, це про ті цінності, які ти сповідуєш, чесно кажучи. Слава Україні! Героям слава! Додалося тільки клопоту. Це він возить на передову іноземних репортерів, бо розуміє, війна ця інформаційна, і ми її не виграємо. Так ми і не починали, одну момент. Ми ж на цю не з'явились. Давай. Тахмазов – така людина, яка завіз мене на фронт. Тобто для цих людей відкрити всі двері там, від Залужного до кудись, бо вони вирішують питання вне системи. Бо поки система розвернеться, поки вона подумає, поки вона побореться, само собою, така людина приходить збоку. Те саме в інформаційній війні. Поки хтось там чекає грантів, люди беруть камери, як Саніни, і знімають історію. Мішай, коли я скажу оп, у тебе буде 1,5 секунди. Подожди, так куди я сюди?
Я говорю, на меня, потом панорама. Міша Шелест – людина легка, тож перепробував немало творчих професій. Акторство, комедіанство – його суть. Не те, щоб я прям хотів стати актором, скажімо так, воно теж так складалось. Якось було цікаво, цікаво, але потім попав на майданчик, де спочатку був просто технікам, слідкував за технікою, а потім вже почав потроху знімати. Ну і це було цікаво. А проте фах оператора відкривав більше можливостей. Він працював із Кузьмою і став улюбленцем знімальної групи. Адже робота з Михайлом завжди безобразіє. Проєкт «Дача». Сам так проєкт, він такий по зйомках був доволі, мабуть, таким демократичним. Там можна було багато щось знімати, дуркувати, щось робити. І, ну, коли, звісно, Кузьма приходив на зйомку, це взагалі це все перетворилося в таке свято. Я думаю, на наш суд подасть і Симоненко, і Кернебок одновременно. За нас Бандера. Восени 17-го Міша підмінив Тахмазова на зйомках на позиціях Бахмат. Волонтери поставили. На всі роти нашого батальйону. І навіть старшина завез в Авдіївську лікарню, в прийомне відділення, ящик з лікарствами. Активованого вугля у нас, я не знаю, нас можна дивізію вилічити. Ну, солдати ж не травляться, ти знаєш? Ну, естественно. Чим можна травитися? То і сосиска із бумаги, або колбасу, що северні є. Значить, там м'яса нету. Водою можна травитися. Чим особо жалко у нас тут, ви, мабуть, знімали, Джонік був такий. Нормальний був. Так почався шлях на фронт. Страшнувато трохи. Ми тоді поїхали під Авдіївку. Насправді, я не скажу, що я навіть встиг якось проникнутися. Ну, хоча трохи було це якийсь такий військовий вайб, у них своя атмосфера. Метеор ми на нього сходили, там познімали. Теза гранатометника діда. Піти на війну можна, повернутися не вийде. Вона стала для знімальної групи пророчою. 25 лютого я побачив в Фейсбуці, що набирають людей для аеророзвідки в ТРО. Я ще не знав, що таке ТРО, чи я там потрібен. Бо у мене на той час було два коптери. Один я думав віддати, а з одним, типу, самому піти і щось робити, бо я розумів, що це буде потрібно. Дуже є що багато зі зйомками схоже. Це та сама робота. Але тут ти не щось створюєш, а приймаєш участь в якомусь руйнуванні. Ну, такий час, да, війна. Нам головне там доїхати, сховатись в бліндаж, бо на пілота з тої сторони полюють. Ми зараз на місці, де Раста знімався зі своєю дівчиною за день до смерті. От на фоні цього флагу. На наступний день прилетіло прямо в бліндаж, де ми працювали. Зрозуміли, де ми, і був прильот прямо в бліндаж, прямий. Загинуло двоє людей. Дві сторони розуміють, наскільки це важливо, наскільки це і небезпечно. Розуміють, що треба більше навіть полювати за пілотами, за операторами дронів. І цього буде ставати все більше і більше. Як і Тахмаз, Міша воює. Вже 2 роки. Уже і фільм зняли про нього. Найдивовижніше в його історії те, що він не втомився від війни. Його втомлює лише казармена нераціональність. Коли ми зараз були на ротації в Києві, мабуть, було, бо типу, ти йдеш охороняти якусь кукурузу, я на блокпості стояв. Це просто якісь, типу, щоб зачем? Я сюди йшов на блокпостах стояти. От коли є можливість для творчого процесу, це от коли навіть ось тут, от зараз у нас графік, коли, ну, ми не задовбуємося там день через день. Тобто я можу навіть приїхати ввечері, я ще сяду, передивлюсь матеріал, а потім, ага, тут в кутку ти не побачив пушечку. Наступний день, ага, замаскована пушка, полетів до наступний день, а там їх стоїть 4 цих Д-30 просто. І потім почали по ним працювати. Тобто, ну і це дає такий, скажімо так, коли ти можеш
додатково потім в тебе є сили ще після твоєї основної роботи. Нині у Краматорську зустрінеш більше давніх знайомих, ніж у Києві. Плов – це душа Азії. А навчився я його готувати, коли ми з Андрієм Цаплієнко їздили в Афганістан, в Пакистан. Людина, пуштун, який нас супроводжувала, казала: «You are welcome. Ви знаходитесь в tribal area, зона для вільних людей. Зона там, де не діють закони Пакистану. Це зона племен». Я кажу: «А які закони там діють?» «Закони пуштунських племен». Перед цим були з Андрієм в Африці. Там так дуже заросли, засмагли. Купили на ринку шаровар каміз, пакуль, це така пуштунська шапка. Жили там по законам, по місцевим. Ну, я, правда, руками їсти не зміг, як Андрій, бо він так плов так брав, так м'яв його і так хоп. А я Вадим Ревун працює воєнкором із початку війни. Ні, не так. Ревун працює воєнкором усе своє життя. У мене дідусь військовий, і була така мрія їздити і знімати війну. В принципі, я там себе відчував досить впевнено. Якщо це була територія пуштунів, припустимо, небагато просто справді було людей, які б захотіли поїхати в Афганістан там, чи Пакистан і знімати там серед цих напівдиких племен. Було цікаво, було. Ну і ти відчував, що це потрібно робити. Так, да, дивна мрія, звичайно, я розумію. Але це не просто так. Це хотілося робити для того, щоб... Та ми, в принципі, з Андрієм 12 років так і робили. Для того, щоб в Україні подивилися, що таке смерть, що таке обстріли, що таке голод, що таке епідемії, що таке людське горе із-за війни. І щоб ніколи в житті не було такого у нас. Але, на жаль... Спочатку була жага пригод, робота із Цаплієнком на популярному телепроєкті, подорож найнебезпечнішими куточками світу. Один кадр, одне життя. Могло бути більше. Ось за цей кадр він повинен був загинути разом з Андрієм. Але військові не зауважили, що камера працює. Коли Ревун зняв оцей класичний кадр, смерть на екрані, те, що повинен знімати військовий кореспондент, це початок, можна сказати, військової кореспонденції взагалі в Україні. Ну, після довженківських фільмів 45-го року, після кінохроніки. У мене була дуже гарна фізична підготовка. Я займався і спелеологією, і гірським туризмом. Трошки важко було спочатку. Коли війна йде в іншій країні, ти... Як би там не був якоюсь гарною людиною, але все одно, ти не так сприймаєш. Він просто хотів показати всьому світові, що війна – зло. Зараз для цього їхати далеко не потрібно. Ванечка, ви попісали, да? Пройшлись? Да, да, да. А так покадруй немножко бліндажик. Так я кадрнув там всередині. Мрія бути воєнкором. Але потім, коли вона здійснилася, я щось зрозумів, що треба з бажаннями бути обережніше, бо вони нафіг вбивають іноді. Буквально, так. Да. Так, зараз ворог збільшує дальність роботи своїх FPV-дронів. Якщо раніше це було 5 кілометрів, то сьогодні це вже 10 кілометрів. І кожен цей виїзд, скажімо так, може містити з собою зустріч з FPV-дроном. Зранку по сіряку Ревун разом з Русланом Сміщуком вирушають на позиції. А ви звідки? Лиман. Якби це збочено не звучало, зустрічати світанок – це така дуже незвична тонка матерія, я б сказав. Коли зранку стрілянув з гармати, цей запах, ну, особлива романтика.
Розумію, вже два роки війни, вся романтика вивітрилася, але все рівно надихає воювати далі. О, тихо, тихо. Ну, хай. Фазан. Он буде в контрабом, Вадик. Погодь, я пейзаж зніму, перейду на колір. Ага. Він запустив піар. Тут безліч обмежень. Дозволяють знімати тільки певну бойову одиницю в певному ракурсі. Один постріл, один кадр, цензура. Є суто технічна цензура, коли там просять не знімати таким чином, щоб не можна було фізично прив'язатися до місця. Да. І от з цього поступово виникає така велика-велика самоцензура. Вона з одного боку рятує життя, а з іншого боку, може, там буває, що людина мовчить, коли треба кричати. Не дивити на те, що у нас все хуй. Да, треба людей роздупляти, що вони зобов'язані щось робити. Вони просто... Це не покажуть в марафоні, ти що? Етика, як такова журналістика, ну яка етика може бути, коли ті ж самі телеканали або якісь там медійні, ну, відомі там сайти починають розповідати новини, беручи їх з якихось телеграм-каналів, незрозуміло яких. От, то, в принципі, це з діагнозом по палаті, в принципі, все більш-менш зрозуміло. Тобто, я вважаю, що станом на зараз журналістика, вона як така, щоб була класикались, її нема. Ну, є інший варіант. Є, я знаю, є люди з нашої професії, які там з прибором клали на самоцензуру, і вони роблять важливу справу, але в таких людей зазвичай власне кладовище. Тих людей, які загинули через його діяльність. І це не через те, що в них там его спрацювало, да, що вони щось розкрили, але просто коли ти на війні працюєш в режимі максимальної інформативності, у цього є ціна. І ця ціна – людське життя. Да! Постріл! Незйомка – розважальний тур. Для Руслана Сміщука, який знімав оборону ДАПу ще в 14-му, це таке. Переночували з 27 на 28 вересня в ДАПі. Я спав рядом з міхводом танку, який зранку поїхав відбивати штурм, і потім його принесли без голови. Його там був такий, типу, як придбанничок, поклали там, накинули верхню частину бушлатом, а поряд в метрі стоїть казан на газу, і там варяться макарони. І заходить інший вояк, пробує на сіль, каже, треба досолити. А в метрі лежить його побратим без голови. Але якщо вони зараз не поїдять, а скільки цей бій буде, невідомо, да? Тому що штурм хвилями. Якщо вони зараз не поїдять, то там вночі вони будуть зовсім слабкі. Я в якийсь момент так поплив, що просто почав бачити себе з боку. Ну, знаєте, як типу от. Але не стіни ДАПу найбільше налякали Руслана. Люди 22-го. Шляхом розбитим його повела, світ з кам'яні, Боже дитя, світ неправдивий, єдине дитя. На початку березня повинен був народитися син. І це додало, так би мовити, барв. Тому що я уявляв, що буде щось, що потім сталося в Маріуполі, ну, в найгіршому сценарії, що там Київ оточить, почнуться міські бої, а народжувати дружина могла тільки за допомогою лікарів, там, Кесарєва і в операційній. Да? От, і перші дні це було пекло, тому що в голові, ну там я намагався себе спокійно поводити, да, щоб вона не нервувалася. І, а там вже і місто закривали на декілька діб тоді, от комендантську годину. От. І 28-го я її таки посадив на евакуаційний потяг, а сам пішов на роботу.
Ми поїхали в один із воєнкоматів. І дуже було приємно бачити, що люди просто самі, без всяких там дзвінків, повісток, просто от приходили. Їх було стільки, що навіть там, я так розумію, воєнкомівці самі розгубилися трошки. Син, Тимур. Все нормально, народився у Львові в евакуації, і все було круто. Я потім перед фронтовою ротацією сюди, вже на Донбас, я сказав керівництву, що мені потрібно побачити сина, тому що, ну, якщо мене вб'ють, ну, щоб я його хоч там потримав на руках. Я поїхав на декілька днів до них, познайомився з сином, ну, і потім поїхав на фронт. Хлопці непогано споряджені, у всіх активні наушники, адже глухота – одна із професійних хвороб. Вадічка, давай начитаємося. Вадічка, давай начитаємось. У мене все садіння. Давай перевіримо звучок. Гармату заряджають та наводять. Гармаші стріляють короткими серіями, так їх важче помітити, і кожен постріл – це не просто робота, це особисте. Потім гармату маскують, адже такі цикли повторюються постійно, на цьому тримається оборона. Зі Східного фронту Руслан Смещук, Вадим Ревун, марафон єдиних новин. Сергія Килимника, наступ 22-го, заскочив удома, у Бородянці. Тут перша колона почала прориватися через Бородянку в напрямок Макарєва. Вони хотіли захватити Житомирську трасу. І я знімав це все і відправляв всім каналам, які мав. Бородянці знову стріляють. А 28 числа вони вже не пішли через окружну Бородянки, а пішли по вулиці Центральній. Побачив движення колони отут буквально за цим будинком. І бачив, як виїхав танк, і він просто тупо розстрілював Бородянку, будинки, повертаючи башту праворуч, вистріл, ліворуч, вистріл. Виїхав з родиною 2 березня, але я все знімав, тому що в цій професії я практично все своє життя. Почались бомбардування. Центр Бородянки, вулиця Центральна, зі сторони школи. Я знімаю. Що взривається? 2 березня вони захватили Бородянку. Я виїхав під Вінницю до своїх рідних. Добрий будинок, родина, онук. Чого ще треба, щоб спокійно працювати? Утім... Квартира моєї дочки, вона була... Півбудинку не було. Все горіло. Бородянка – це не військовий об'єкт. А там будинок моїх батьків. Це крайня була точка, де більш-менш збереглися стіни. А отут, напроти ударної волни, все було вщент зруйновано. Першого березня тут ввечері російські літаки почали бомбити ракетами. Тут вход був в підвал.
Я тут зустрів своїх двох друзів. Вони тут ховалися, а 1 березня сюди попала ракета, і вони всі загинули. З окупації Сергій вирвався разом з родиною. Після звільнення Бородянки повернувся і відбудував батьків дім. А кадри його вже в історії. Як і кадри оператора цього фільму Дмитра Саніна, який з перших хвилин нападу взяв з собою зброю, камеру і рушив на передову. Історія, пов'язана конкретно з цим місцем, була в тому, що ми знімали для італійського каналу «Ріа», і вони кажуть, нам цікава Україна, але ми не маємо права говорити про війну, у нас канал про культуру. І було, ну, якби запропонована ціла історія про те, що відомий художник приїхав сюди і зробив серію графіті. І за допомогою цих графіті світ дізнався про Бородянку в тому руслі, що навіть на каналах, де немає війни, де немає насилля, Бородянка проявилась через мистецтво. І, ну, це і є такий шлях, коли ми маємо можливість якби донести світу про нашу війну, щоб світ розумів, що, ну, Україні потрібна допомога. Саніна і Килимника зняти в лютому і березні 22-го та викладені у відкритий доступ. Їх бачили десятки мільйонів людей по світу. Бачили правду про війну і ставали на бік України. Так ми вижили. Так ми переможемо. Я не буду казати ПТСР, да, але ну, там, в 2014 році я бачив багато жахливого, і це впливало і довпливалося. Я став інакше відноситися до комфорту, проще. Тобто, якщо тепло і сухо, все, це вже норм. На сході, на війні. Ми по максимуму намагаємось звільнити журналіста від рятування їжі. От. Але це не стосується Руслана, бо він дуже-дуже смачно готує, любить готувати. То як то кажуть, він сам проситься на наряди по кухні. Я не скажу, що я навчився, але я вчуся жити в моменті. Тобто я розумію, що людина смертна і що найбільш печальна раптова смертна. Тому треба кожен день зупинятися і насолоджуватися тим моментом, якщо, ну, він гарний, да, в якому ти живеш. І середина морковки, і край морковки, вони трошки різний смак мають. Трішечки відрізняються. І треба, щоб вони були в одному шматочку. То тоді отак от і отак от соломочкою. І ще сюди поміститься рис. Ми такі садимося, і все починається з фрази «скучно без водки». Булгаков все-таки запрещен. І вот так. І пока. Хотя нет, что значит? І вот так. О, все. Ти обов'язково візьми оце. А, барбаріс. Он дає кислинку, а этот самий ізюм дає солодке. Ця війна зроблена з однією метою. Впевнити росіянина, що от треба з кимось воювати, а не треба йти питати правди у Путіна. Вся ця війна інформаційна. І інформаційний фронт, а що тоді робить Сміщук десь там під снарядами, коли він лежить і так далі.
я далекий від того, щоб там сказати, є кулінарний фронт, інформаційний, але воєнкори – це та частина людей, яка, можливо, ризикує навіть більше, ніж солдати, оператори. Тому що там, де солдат падає, оператор встає і знімає. Вони по центру пристрілюються, блядь, сюди. Вони нас бачать. Грудень. Робота журналіста Стаса Кохарчука на східному напрямку. Як це коментувати? Один день, один кадр. Знаєш, всі свої емоції, як би десь там глибоко поховав, там років, там, мабуть, 6-7 тому. Тому що якщо ти даш емоціям побороти себе, ти або там збожеволієш, або там кудись там підеш там. Сорі. Перепрошую, стоп, це камріг. Інна Гогой із Запоріжжя себе воєнкором не вважає. У квітні вона привезла нашу знімальну групу в прифронтовий Оріхів. Сама Інна здавалася непривітною і вперше усміхнулася, коли ми вже прощались. От, я видихнула. Я переживала за вас, по-перше, щоб з вами нічого не сталося, щоб нічого не сталося з командою, щоб ми нічого не показали, там, наприклад, зайвого. Хвилюватися було про що. Оріхівські волонтери розбудували цілі підземні містечка для мешканців. Там були їжа, тепло, телевізор і навіть пральня з душовою. Там вони пекли паски на Великдень. Ми вирішили в пункті незламності, там, де небезпечно для людей і для нас, зробити святковий подарунок для тих мешканців міста Оріхів, які залишилися вдома. І тому сьогодні ми вперше вирішили зробити такий пробний заміс для того, щоб пригостити мешканців міста. Гарячі ті безпечі. Це. Ой. Запах миру. Виходить. А коли піднялися на поверхню, виявили воронки метрів по 80 у діаметрі. Це були перші каби. Важкі керовані авіабомби. Ну, от я не розумів, як вони там залишаються. Що їх стримує, що їх спонукає там залишатися, хоча люди в один голос кажуть, це наша земля, ми не залишимо. Нам багато раз предлагали, але я своє місто ніколи не покину. Ніколи. Ми стійкі, міцний горішок. Півроку по тому ми поверталися з роботи дому. Лінія фронту відійшла від Оріхова майже на 20 кілометрів. Втім, окупанти використали місто для тренування навичок бойових пілотів. Бомби зруйнували більш ніж половину міста. Досить точно була знищена й та сама підземна пральня. Там не було жодного військового, там не було жодної військової машини, жодного разу. Скільки ми там були, там завжди були люди, пенсіонери, завжди були волонтери, які приїжджали туди з гуманітаркою. Ні, вони
зламали пункт незламності, щоб зламати нас, щоб заткнути нас, щоб ти про це не розповідав. І завдання наше – не зігнутися, не замовчати, не відсидітися десь в кутку, бо не вийде. Як кожен військовий зараз мені каже, відсидіться не вийде. Або будемо битися, або загинемо. Все. Іншого варіанту нема. Справа не в журналістах, а в тому, що туди приїздили всі. От. І ніби то, що от така публічність, що вона могла спрацювати. Та не тільки Оріхівців, Гуляйполе інколи ми чуємо. Ви показуєте, а потім до нас прилітає. Степногірськ доволі часто нам кажуть таке. От ви приїхали і буквально на слідуючий день до нас прилетіло. Наш сюжет виходить через 3 дні. Я розумію, чому місцеві так кажуть. Я можу це зрозуміти. Не прийняти, зрозуміти, чому вони так кажуть. Їм потрібен винуватець. Не можемо бути винними в тому, що зараз прилетіло. До вас прилітає по факту, тому що йде війна. І тому, що вони уроди. Не люди. Вони не можуть бути людьми, тому що вони б'ють не по військовим, а по цивільним. Там, де живуть старі люди, вони відтуди не виїжджають, тому що «Ой, а в мене там 10 кішечок». У мене тут 5 собак, я не можу їх кинути. Вона виходить зранку їх годувати, а до неї кап прилітає. В Оріхові знищували неправильні машинки в пункті незламності. Знищували саму незламність. Саме прагнення автентичності. Та право називатися вільними людьми. Вони завжди б'ють по публічних місцях. Ну, можливо, для того, щоб дійсно зламати людей, зламати місто. Якщо про це мовчати, світ буде, як завжди казати, ну це ваш конфлікт. А ще гірше, коли скажуть, це ваш внутрішній конфлікт між двома братніми народами. Оце страшно. Головна мета Кремля – заплутати людей павутинням брехні та налякати. Це теорія хаосу, практика інформаційного терору, проти якої ми можемо поставити лише одну річ – правду. Один простий кадр. Якби це пафосно не звучало, ми є ті, хто створює летопис цієї війни. Тому що наші сюжети зберігаються в архівах. Да? Іноді буває, що ти пишеш якусь людину, а потім дізнаєшся, що вона загинула, а в тебе є трошки її. Санкції дійсно. Вони часто міняють позицію, переїжджають місто на місто. Так, один простий кадр. Нередагований і неозвучений. Він був і залишається документом епохи. Заради цього кадру вони вистромлюють голови та об'єктиви з забруства, коли інші солдати падають на дно окопу. Вони – воєнкори, оператори, автори історії. Хлопці жартують, що за таких умов… Ще раз. І хоч як ти починаєш історію наприкінці титри. Це, по суті, остання конвенційна війна і перша технологічна війна. І масові інформаційні вкиди, і зламані канали, і ще тут варіантів безліч. Сусідній бліндаж прилітає міна, він складається, і там чи від вибуху, чи задихнулися 2 хлопця. Їх там відривають, дістають, а обстріл він такими хвилями триває, да? Знову всі ховаються. Пацанам якраз в тему анекдотів сказав. Зараз головна наша перемога, вона відбулася, і не всі розуміють. Ми зберегли самі себе, зберегли себе як державу. Так, ми зараз втратили ще більше територій, да, ніж 2014 року. І це трагічно і погано. Але головне, що ми зберегли власну державність. Тому що коли ми її не зберегли там
100 років тому, УНР, директорія, все. Це закінчилося голодомором у 30-х.